Доброго ранку. Ми розпочинаємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. Вчора об 11:00 в Центрі надання адміністративних послуг розпочався прийом документів для виготовлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Біометричний паспорт. За тестовою програмою сьогодні вже отримав біометрику Віталій Єрентюк. Замовляв терміновий паспорт. Розповідає, як це було. Я прийшов, предоставив документ. Мені дали квитанцію. Надав документи, мені дали квитанцію. Я цю квитанцію оплатив, після чого прийшов сюди. Надав паспорт, ідентифікаційний код і всю процедуру пройшов. Сканер знімав відбитки пальців, заповнювали всі мої дані. Я після чого все це перевіряв. Підтверджував, після чого ставив підпис. Підпис ставиться у вікні спеціальним олівцем. Усе. Працівники відділу по роботі з єдиним демографічним державним реєстром розповіли, які документи потрібно мати собою, щоб замовити біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ви наразі приходите до нас з паспортом громадянина України, якщо є паспорт для виїзду за кордон і квитанція, а також ідентифікаційний код. Процес замовлення біометричного паспорта триває 20 хвилин. Ми за цей час вносимо ваші персональні дані, а також відцифровуємо ваші відбитки пальців, фотографуємо і скануємо ваш підпис. А також вносимо до бази копії ваших документів. Свій перший біометричний паспорт прийшла оформлювати Ульяна Ткаченко. Багато, цю сторону, ще і ще. 20 років. У нас свій український паспорт. Ви можете переглядати на сайті міграційної служби, яке у нас є. Дівчина говорить, процедура замовлення паспорта була нескладною. Зареєструвалась у адміністратора, отримала талончик, і оплатили квитанцію, подали документи. Все. Оформити біометричний паспорт у Миколаївському центрі надання адміністративних послуг можуть і іногородні жителі України, говорить директор департаменту Дмитро Лазарєв. Сьогодні ми відкрили одну таку точку входу цих документів. Найближчим часом планується ще відкрити такі самі пункти районні, центри в Інгульській адміністрації, в Корабельній адміністрації. Терміновий паспорт коштує 810 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 7 робочих днів. Регламентований – 557 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 20 робочих днів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» повідомив про підписання угод з двома форвардами – Олексієм Адедираном та Сергієм Примаком. Під час передсезонної ігрової підготовки вони перебували на перегляді в клубі. Минулого сезону Адедиран виступав у вищій лізі «Заніко Баскет». Там він був найрезультативнішим у команді – 15 очок та 9,4 підбирання за 21 хвилину в середньому. У сезоні 2012-2013 Адедиран уже виступав за Миколаїв. Приймак минулого сезону виступав у грузинській суперлізі за Сухумі. У 29 матчах за 24 хвилини, проведені на майданчику, він у середньому набирав 9,7 очків, робив 5 підбирань та 2 результативні передачі. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. А я передаю слово у ранкову студію «Нового дня».